Універсальний бій, багатоборство, яке складається з подолання смуги перешкод, стрільби з пневматичної гвинтівки, метання ножа, лазіння на канаті та поєдинків з рукопашу. 90% універсального бою – це силові структури. Це Державна прикордонна служба, Національна гвардія, Міністерство оборони, Служба безпеки, МЧС. Іменно цей вид спорту, який нужен для силових структур. Курсант прикордонної академії Олександр Токовенко в травні став чемпіоном України з універсального бою. Майстер спорту, каже, обрав унібій за його багатогранність. На мою думку, для кожного військового потрібно так і займатися якимось видом спорту. Універсальний бій – це універсальний вид спорту. Прикордонник Чернівецької застави Анатолій Жураківський, бій якого ви зараз бачите, технічно впорався із смугою перешкод та рештою дисциплін. Спортсмен каже, більше йому вдається рукопаш, і до повноконтактних боїв він також готовий. Лайт-контакт – це ніби як боротьба дзюдо. Тобто тут всі китки з боротьби присутні, а в класиці це виходить як вже повний бій, де можна ударну техніку застосовувати і броскову. Голова Тернопільської федерації унібою, перемогу якого в рингу ви бачите, каже, в його місті універсальний бій розвивається рівно рік. Універсальний бій – це такий вид спорту, який поєднує собі всі види єдиноборств, дає можливість проявити який з видів єдиноборств краще. Зараз на даний момент працюємо над розвитком бази, щоб тренувати і займалися діти цим видом спорту. Представництво нашої області на Кубку України найчисельніше, каже організатор змагань у Хмельницькому Андрій Чудик. Це всі команди сильні. В кожній команді є свої фаворити, є свої сильні спортсмени. В нашій команді також є сильні спортсмени. У нас є майстри спорту міжнародного класу, є майстри спорту України, кандидати майстри спорту, є призери чемпіонатів Європи по універсальному бою. Тобто хороша спортивна боротьба на високому рівні проводиться. В Хмельницьку область представляє 53 спортсмени. Зібрані майже всі нагороди українських спортсменів, які брали участь у міжнародних змаганнях з універсального бою в період з 2002 до 2014 року. Це чемпіонати Європи та чемпіонати світу. Від 2014 року українська збірна в цих міжнародних змаганнях участі не бере, оскільки вони проводяться на території Російської Федерації. До 2014 року наша збірна команда України виїжджала на ці престижні соревнування, і ми займали перші і другі місця. Так що збірна команда України дуже себе достойно представляла Україну. Андрій Чудик каже, без міжнародних змагань спортсменам важко об'єктивно оцінювати власні сили та прогресувати. Це дещо негативно впливає на моральний стан спортсменів, але ми їх стараємось мотивувати іншими якимось шляхом. Наприклад, проводимо частіше якісь більше турнірів різних. З міжнародною федерацією зараз ведуться перемовини керівництвом федерації для того, щоб чемпіонати Європи і світу проводили не на території Росії, для того, щоб команда України могла приймати участь. Кубок України в Хмельницькому триватиме ще 2 дні, тож результати ми повідомимо після вихідних. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.